Всім привіт! Сьогодні цікава версія розточки направляючої супорта від Автоса. Уже як закріпили на обернену паралельку. Тобто в нас є кутничок, прикріпили базовою поверхнею до основи. І зараз будемо розточувати саму цю площадку. Тут у нас 90 градусів, тут у нас 90 градусів. Зараз будемо розточувати. Тут, бачите, задерто так щось. Коротше, воно не йде. Тут йде. Зараз будемо заїжджати туди. Так, обкатався по зовнішньому контуру і фрезою вісімкою зайшов. Тут у нас є розмір 8,4, по-моєму. Там був прикипів цей штирьок. Він вже зараз, виходить, у нас рухається. То його можна зараз буде сковернути. Зараз опустимо нижче. Так, пробуємо його зараз виковиряти звідти. Злегка. Він там прикипів досить сильно. Зараз я ведешки туди всикану. Так, добре, що є у нас лінійки і можна від'їхати безпроблемно подальше. Зараз я буду тут ковиряти це все діло. Попробую. Добре, що воно там все відстало гарно. Не знаю, чого воно там так закисло конкретно. Сковернути, да? Не хоче йти. Так, кусочок є. Там ще внизу лишився. Невеличкий. Нічого, зараз ще раз пройдуся фрезою. А вже має заходити отак. Зараз ще раз фрезою пройдусь. Так. Очі закривати. Добре, що очі закрили. Ще трошки там лишилося внизу самому. Попробуємо зараз розковиряти так. Так, поставив я більшу фрезу. Глибшу, бо ця твердосплавна короткувата. Вона не доходить до кінця. На верх вже ми вибрали гарно. Тут направляючи вона йде до, бачите, трошки до половини одного діаметру, там щось знос чи що, не знаю, що то є. Коротше, отак має заходити. Зараз на глибину я вже відмітив, зараз пройдемося і все.
маленьку подачу, бо хрін його знає, що там буде зараз. І воно потрошки собі там шкребе. Я там пішло ковбаситися трошки. Я тут обнулюся, вийду наверх. Зроблю тако. До самого дна майже дійдемо. Все. Так, ще раз очі. Очі. Так. От воно ідеально стало. Точно так, як тут. З тим самим люфтом, з тим самим цим. Все, деталюшка реставрована. Всім удачі і пока, тримаємося. До зустрічі. Так, привезли новий цей болтик направляючу. Ну, трошки він довший виходить. Але нічого. Заходить. Ось таку штучку видало звідти. Та її пробували сверлити дрелькою. Звісно, неудачно. 99% випадків це фіаско. Ну, оця направляюча заходить в кінець. Тобто, отвір фактично до кінця зроблений. Практично в кінець. Все.